Завдання були, ну, наприклад, взяти населений пункт Довгеньке. Було один такий момент, що просто виходили, їх було приблизно до 15 осіб, нас половину менше. Завдяки тому, що ми були підготовлені і у складну хвилину не розтірялись, з ними зрозуміли, що таку кількість противника ми не здолаємо своїми силами. І просто пішли на розмову. Вони в основному майже мовчали. Я так зрозумів, це теж їхні розвідники були, так як форма була горка, а в горців їх майже всі ходять розвідники. В той момент треба було бути дуже спокійним, тому що на той момент нас дуже мало було. Вони теж злякались завдяки того, що ми їх ввели в обману, що нас тут багато, ззаду стоїть мінімум 40 чоловік, плюс стоять коробки наші, і вони злякались. Ну, завдяки цьому якось ми змогли як наступити на язик, поговорити з ними правильно. І все розійшлись. Ну, недовго розійшлися. Передали дані на наші артилерійські підрозділи батальйонів, після чого вони нанесли артилерійський удар по противнику.